Шестеро українських бійців дістали поранення і травми за минулу добу на фронті. На щастя, минулося без загиблих. Ситуація на лінії розмежування напружена. Окупанти застосовували великокаліберні міномети, кулемети і танки. Авдіївку знову обстрілювали з градів. В зоні АТО працює Ігор Левинок. Ігоре, знаєш, що сьогодні в зоні бойових дій побували дипломати. Хто приїжджав? Добрий вечір, Віто. Насправді, сьогодні просто на передову у Широкине приїхав міністр закордонних справ України Павло Клімкін і його колега з Люксембургу Жан Ассельборн. Закордонний гість був просто приголомшений масштабами руйнувань у колись курортному селищі. Цікаво, на передову він приїхав в українському однострої з нашитим українським прапорцем на рукаві. Бойові дії на Донбасі пан Ассельборн назвав справжньою війною, а те, що війна і досі триває в центрі Європи, на думку люксембурзького дипломата, є великою ганьбою для європейських політиків. Ми можемо довго сперечатися, хто правий, а хто не правий у Мінську, але однозначно це ганьба, що ми не спромоглися забезпечити припинення вогню. Я бачу, які тут багатющі землі, і також бачу, що люди тут не можуть працювати на землі. Тут усе зруйновано і спустошено. І це є ганьба для нас усіх. Він один з тих, хто дуже-дуже послідовно підтримував Україну. І тому для мене сьогодні дуже важливо, що він подивився на це власними очами. Він дуже добре знає ситуацію, він все прекрасно розуміє, у нього є вся інформація. Оглядаючи Широкине, пан Ассельборн часто розпитував, скільки метрів від українських позицій до терористичних. Не просто так, річ у тім, що приїзд дипломатів не вгамував бойовиків, вони обстрілювали селище. Ось послухайте, що робилося в селі буквально за кілька хвилин до приїзду дипломатів. Хто стріляє? Даже каз їхні сторони работають. Окрім Широкиного, неспокійно було у Мар'їнці та Красногорівці. У нас тут постоянно. То пулі, то міни. В гаражі вон дірки в воротах. Я б вже не їла, б не пила, б тільки не стріляли. Урядники розповідають, часто ціллю терористів стають не військові об'єкти, а цивільні. Луплять останнім часом, знищують інфраструктуру. От знову таки не дають газу для Мар'їнки Красногорівки, тому що за 300 метрів на території ми ж не лупимо по інфраструктурі. У них є газ, у них є світло, у них є все. А показують, що там, де Україна, там погано. На Донецькому напрямку ситуація значно загострилася на Світлодарській дузі. Там бойовики вдалися до низки мінометних атак по українських позиціях. Окрім того, гаряче було і в Авдіївській промзоні. Там ворог випустив із десяток снарядів із граду. Вояки розповідають, набої лягли точно і не виключають. Терористи використовують коригувальників із мирних жителів, які добре знають розташування військ. Можливо, був коригувальник. Тому що не один раз забирали відсюди коректировщиків, які ловили, по телефону передавали координати. Російські терористичні війська вчора застосували гради, притом не просто гради запальної дії. У самій же Авдіївці ніяк не відновлять електро- та водопостачання. Поки світлом, місто живлять генератори. І ще одну партію, яких найближчими днями мають доправити. В місцевій адміністрації розповідають, ремонтні бригади вже готові. Вони чекають, аби на фронті, бодай, хоч трохи запанувала тиша. Ну, а найспокійніше минулої доби було на Луганщині. Там зафіксували лише 7 обстрілів. А загалом вже вздовж усієї лінії фронту ворог відкривав 82 рази вогонь у бік українських позицій. На цю мить у мене це вся інформація. Студія. Ігоре, дякую. Із зони АТО це був Ігор Левинок.